Ну а українські стрільці підкорили Південну Корею. А варто зазначити, що чемпіонати світу з цього виду спорту проходять, як і у футболі, раз на 4 роки. І ось цьогорічний у Чханвонії вийшов напрочуд успішним для нашої збірної. Загалом українці здобули 12 нагород у Кореї, 2 з них на рахунку олімпійської чемпіонки Олени Костевич. Soders back to Rakina. So Crane takes the gold medal. She is the world champion. Ось ця щаслива посмішка – одна з причин, чому вболівальники стрільби обожнюють Олену Костевич. А викликає на змаганнях її ще одна причина, за яку фанати готові українку на руках носити – перемога. Так, з цьогорічного чемпіонату світу в Чханвоні Олена Костевич привезла 2 нагороди – бронзу у міксті разом з Олегом Омельчуком і особисте золото. Востаннє Олена перемагала на світовій першості у далекому 2002-му і ось тепер знову піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу. Цього разу в іншій вправі – у стрільбі з малокаліберного пістолета з 25 метрів. Зараз відчуваю такі середні ейфорії, тому що чемпіонат світу раз в 4 роки, як Олімпійські ігри, і цю медаль можна порівняти як з Олімпійською. Да? І все-таки так рідко це буває в житті спортсмена, що от я дуже рада, що все-таки досягла цього результату, повторила його. Таких універсалів, щоб виграти і пневматику, і МК упражнення, дуже мало в світі. Тобто це показує, що рівень спортсмена дуже високий. Ну і талант, звісно. Цьогорічний фінал був напрочуд емоційним і не тільки тому, що тепер глядачам можна аплодувати на трибунах і змагання проходять не в тиші. А через напруженість боротьби Костевич набрала в фіналі змагань 37 балів. Такий самий результат показала і Віталіна Бацарашкіна з Росії. Спортсменкам призначили перестрілку і двічі. Вони демонстрували однаковий результат – по 4 закриті мішені. І лише в третій перестрілці удача була на боці української спортсменки. 3-2. Я там чуть не посидів. І так сидів, звісно. Да, рядом сидів російський тренер і говорить, да вже б дали по 2 медалі. Ніфіга. Ніяких 2 медалей. Зараз все буде нормально. Цю перемогу Олена присвятила найріднішим – чоловікові та своїй 9-місячній донечці. Коли ми їхали вже непосередньо в Корею, він зареєструвався як фотограф. От він говорить, я хочу максимально бути близько к тебе, щоб я мог, ну, щоб ти чувствувала вот эту нашу поддержку з тренером, да, і вот 2 ігри у мене. Коли я вже виграла, він даже не мог ко мені підійти, тому що він так розтрогався, він сидів, просто сльози текли. Лісами у нього, да, я не можу встати, говорю, що ти зробила. Зараз у столиці Костевич гість нечастий і разом з коханим мешкають в Австрії. Олена каже, за Україною сумує і тому, коли приїздить, має напрочуд напружений графік. Зокрема, цього разу завітала до Олімпійського дому, де зустрілася з Сергієм Бубкою. Костевич сподівається, що ця перемога дозволить їй стати найкращою спортсменкою за підсумками 2018 року. І, звісно, хоче повторити свій олімпійський успіх у Токіо-2020. Тим паче, що ця перемога на чемпіонаті світу дала їй олімпійську ліцензію. Для Костевич це буде 5-та олімпіада. Двічі вона поверталася з головних стартів 4-річчя з медалями. У 2004-му за фін з золотом та у 2012-му з Лондона з 2 бронзовими медалями. Тенденція, звісно, якщо вважати, що наступна олімпіада в Токіо після провального Ріо, то тенденція хороша, звісно. Ну, в принципі, ми в такі чудеса не віримо. Просто треба кожній олімпіаді готуватися серйозно і знаходити щось нове, щоб бути сильніше суперника. Я впевнений, що з тим досвідом, який є у Олени, я не бачу, що у неї стає менше мотивації. Вона є, я впевнений, вона буде продовжувати, тому такий вид спорту, який дозволяє виступати ще багато років. Євгенія Золотоверха, Олексій Копка, телеканал Київ.